На календарі 29 жовтня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 28 хвилин, захід о 16 годині 42 хвилини. Місяць у Близнюках, йде 18-та місячна доба. За народним календарем 29 жовтня відзначається День пам'яті святого Лонгіна Сотника. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода, і буде потепління. А ось якою буде погода 29 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 29 жовтня 2015 року у Миколаєві та області до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 771 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 36%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 2, плюс 5, а вдень – плюс 7, плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 3, плюс 6, а вдень – плюс 10, плюс 11. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні на вас чекають великі зміни. Як вважають зірки, ви розгорнете спільну роботу з партнером, успіхами якого давно захоплювались. Планети вам сприяють, а тому дозволять блиснути талантами. Проте всі ваші плани можуть здійснитися лише за умови безпосередньої готовності до роботи. Можливо, ви нарешті відчуєте стабільність в особистому житті. Тельці. У цю добу ви здатні розвернути вельми бурхливу діяльність у власному будинку. Не бійтеся підключати до виконання своїх задумів дітей. У цей час зростає ваша впевненість. Ви можете прагнути, ну що б то не стало, закінчити розпочату справу. Причому саме в такому вигляді, в якому її спочатку задумали. Не забувайте узгоджувати свої наміри з думкою і потребами партнера по шлюбу. Зі смаками батьків або інших людей, які вам не байдужі. Близнюки. Вранці ви можете відчути небувалий прилив енергії та оптимізму. Не зволікайте з виконанням справ, але намагайтеся з самого початку розраховувати свої сили. Інакше ви ризикуєте видихнутися завчасно і створити собі додаткові проблеми у зв'язку з поганим самопочуттям. Подібна тактика особливо знадобиться вам, якщо ви відправляєтесь в поїздку, проводите переговори, викладаєте, виховуєте дітей, виконуєте роль провідника, посередника чи інформатора. Раки. Протягом дня не виключені сильні і яскраві бажання, які хочеться задовольнити негайно. Ви можете захотіти побалувати своїх дітей, отримати якомога більше задоволення від любовного роману, взяти нову вершину в будь-якій творчій діяльності, можливі додаткові витрати. У такий день можна сміливо купувати прикраси, ексклюзивні речі з прихованим змістом, сувеніри та подарунки. Леви. Найвищий душевний і фізичний підйом чекає вас вранці. У цю добу ви сповнені енергії і готові працювати хоч до ночі. Тим не менш, зірки рекомендують не тягнути все на собі. В іншому випадку ви ризикуєте наробити помилок, які затьмарять вам задоволення від досягнутого успіху. Не бійтеся вдаватися до допомоги партнера по шлюбу або звернутися до ділового союзника. Діви. У цей день ви схильні до самостійності, а також, можливо, до деякої скритності. Вдало почата вранці справа в підсумку може закінчитися не дуже задовільно. Ваші уявлення про творче вирішення поточних завдань буде періодично розходитися з поняттям і намірами інших людей, в результаті чого не виключаються конфлікти і суперечки. Терези. Сьогодні хороший день для завершення справ, аналізу пройденого шляху, спілкування з близькою людиною. Ймовірно, ваша активність буде відзначена керівництвом або партнерами. Для досягнення поставленої мети об'єднайте свої сили з іншими людьми. Не виключено, що нові цікаві знайомства з ділових переростуть у романтичні. Скорпіони. У цю добу зростає ваша цілеспрямованість. Ви будете більш активно і наполегливо домагатися бажаного. Однак розташування планет не говорить про стійкий результат, тому краще обмежитись лише здійсненням поточних нагальних потреб і намірів. Для тривалих дій у вас може не вистачити пороху. Висока ймовірність особистих конфліктів, розпочатих з вашої ініціативи. Щоб ви не робили, постарайтеся підстрахуватися. Заздалегідь думайте про такі речі, як безпека, законність і прикриття тилів. Стрільці. У цю добу ви вельми енергійні, мало хто зможе зрівнятися з вашою активністю.
Емоціям ви віддасте перевагу дій і матимете рацію. Незважаючи ні на які перешкоди і ускладнення, у тому числі приховані, вас протягом всього дня буде супроводжувати віра в успіх. У цей час ви здатні взяти безпосередню участь у долі своїх дітей, особливо якщо мова йде про їхню освіту або безпеку. Козероги. Енергійні дії можуть виявитися для вас небезпечними. Перш ніж мати справу з малознайомими людьми, особливо далеко від дому, переконайтеся, що нові знайомства не створять вам зайвих труднощів в реалізації особистих планів. Не поспішайте переводити таких людей в ранг друзів. Несподівані ускладнення не виключені при спробах встановити постійний зв'язок. Також вірогідні неприємності у фінансовій сфері або здійснення будь-яких експериментів. Водолії. Активність ваших партнерів і опонентів у цю добу дуже висока і до того ж поєднується з абсолютною переконаністю у своїй правоті. Вам же буде відведена роль третєтейського судді, надійного тилу, гаранта прав і свобод. Однак ви не завжди будете згодні з діями своїх союзників, не кажучи вже про супротивників. Проявіть дипломатичність і витримку, інакше конфлікти будуть виникати постійно. Риби. Сьогодні відкладіть всі важливі справи, не займайтеся важкою фізичною працею. Егоїзм і нетерпімість до чужих ініціатив ускладнюють взаємини з колегами або партнерами. Цілком ймовірно, що невдачі або помилки в роботі приведуть до розчарування. Може виникнути необхідність реальної оцінки подіям, можливі сварки між закоханими чи непорозуміння в сімейних відносинах. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!